Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 13 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 37 тисяч 570 осіб ліквідовано, танків 1649 бойових броньованих машин 3832, артилерійських систем 839, РСЗВ, 247 одиниць, засоби ППО, 109, літаків, 217, гелікоптерів, 188. Автомобільної техніки та автоцистерн 2704, кораблі катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 678, крилаті ракети 155, спеціальної техніки 67 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Миколаївському напрямку.